Картонні папки та швидкошивачі виготовляють у Івано-Франківську незрячі люди. Наталя Шульга на підприємстві працює 77-го року. Це зараз тут виготовляють лише вироби з картону. Раніше робили багато різноманітної продукції. Без роботи, каже пані Наталя, на одну лише пенсію з інвалідності не проживеш. До того ж, людям з особливими потребами необхідне спілкування. Жутими робили, і із колодки клепали ці гірлянди, да, сітки в'язали люди, ще надомники, що у нас були інші профіля. А зараз в нас вже мало людей залишилося на підприємстві, та й нема вже роботи. Отак робимо просто, знаєте, гарячі люди куди підуть, так, аби вдома трохи спілкування з своїми людьми, трохи до пенсії якісь, хоч невелика зарплата, от тисячу з чим-то заробимо, але й то добре до пенсії. Колись тут працювало понад 2,5 сотні незрячих, нині всього 40 людей. Та навіть попри таке скорочення і особливості здоров'я робітників, потужності виробництва неймовірні – 15 тисяч швидкошивачів та 10 тисяч картонних папок на день. А все тому, що кожен працівник має свою частину роботи. Хтось клеє, ріже, згинає, формує вироби. Щоправда, кажуть на підприємстві, якісний продукт вони виготовляють, але з його реалізацією виникають проблеми. Тож, коли в рамках підприємницького дня вдалося поспілкуватися з міським головою, керівництво попросило підтримки, бо в період війни, на жаль, людей з інвалідністю стає все більше, і їм потрібна робота. Говорили зараз з міським головою нащо цього, щоб додати якісь обладнання, тому що йде війна, і зараз більше буде людей ставати з вадами зору, на жаль, але це є реалії, і потрібно розвивати такі учбові виробництва, де люди себе будуть реалізовувати, де вони будуть працювати, де вони будуть зайняті тим чи іншою справою і відчувати себе потрібними в суспільстві. На жаль, людей з інвалідністю збільшується внаслідок війни. Багато хлопців і дівчат будуть повертатися, вже повертаються з інвалідністю. І потрібно, щоб люди працювали, люди заробляли кошти і могли мати спілкування. А таке соціальне підприємництво, воно дозволить більше виробляти продукції, більше задіювати. Тому надіємося, що спільними зусиллями закупимо нове обладнання, яке дозволить збільшити кількість продукції, які зможуть виготовляти дане підприємство, і таким чином залучить більше людей, які зможуть тут працювати. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.